Нелегальної продукції на понад 300 тисяч гривень. У 29-річного мешканця Заболотівської громади, що на Коломийщині, поліціянти виявили 800 кілограмів контрафактного тютюну. Днями наряд сектору реагування патрульної поліції Снятина під час несення служби у вечірній час зупинили автомобіль «Рено Мастер», яким керував 29-річний мешканець Заболотівської територіальної громади. Під час перевірки транспортного засобу у вантажному відсіку інспектори виявили поліетиленові пакети сухою подрібленою речовиною. Вона за характерним запахом та ознаками була схожою на тютюн. Загальна вага виявленого становить близько 300 кілограм. На місце одразу була викликана слідчо-оперативна група територіального підрозділу поліції. Надалі правоохоронці провели обшуки за місцем реєстрації та тимчасового проживання правопорушника. У помешканнях слідчі вилучили близько 500 кілограмів тютюну та інші речові докази. При спілкуванні з правопорушником поліцейські з'ясували, що чоловік зберігав підакцизну продукцію з метою подальшого збуту. Загальна вартість вилученої незаконної продукції становить понад 300 тисяч гривень. Вилучений тютюн поліцейські направили на проведення експертизи. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 204 Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне зберігання та транспортування з метою збуту підакцизних товарів. Санкція статті передбачає штрафи від 5 до 10 тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян з конфіскацією та знищенням незаконно виготовлених товарів. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «Раї».